Вітаю вас! Я Альбіна Шелко. На календарі 1 березня прийшла весна, а разом з нею оновилася Рудана. Навіть не віриться, що те, до чого ми так довго йшли, нарешті сталося. Ми пізно з'являлися вдома, мало спали та багато працювали. Перезавантажували канал та себе, шукали гостей, ідеї, натхнення. Писали, знімали та монтували сюжети. Робили все, аби бути разом з вами на одній хвилі. Отже, Рудана – телеканал з характером. Сьогодні говоримо про сучасне телебачення та його тренди із заступником головного редактора Анною Пауковою та генеральним продюсером каналу Олексієм Лідовським. Ну що, гості, а за сумісництвом колеги, перше, про що хотілося поговорити, та взагалі про телебачення. Які тренди сучасного телебачення та чи буде в тренді наш канал? Современное телевидение – это, безусловно, часть современного общества. То есть, как бы ни хотели зрители, как бы ни говорили по-другому люди, но телевидение – это есть зеркало общества, это его отражение, оно создается по образу и подобию зрителя, хорошее либо плохое. Кроме того, телевидению, как и человеку, свойственно развиваться, идти вперед или, наоборот, переживать какие-то периоды падения. Вот, ну и кроме того, что касается форматов, современное телевидение сегодня что это? Это шоу, это реалити и, наверное, это живое общение. Могу сказать точно, Рудана сделала в новом сезоне ставку на живое общение. Ну и немножко на шоу, наверное. Да, ну, кто бы что ни говорил, в любом случае, это подтвердят эксперты. Телевидение смотрели, смотрят и будут смотреть в дальнейшем. То, что из тренда можно сказать, да, сейчас очень важно, это качество картинки, это скорость подачи информации для зрителей. И также это максимальная интерактивность. Да? И, в принципе, благодаря нашим социальным сетям, где у нас также дублируются все наши программы и в хорошем HD-качестве, то есть мы это делаем. Вот поэтому ответ «да» по поводу, будет ли в тренде телеканал «Рудана». Ой, можно еще добавлю? Можно. Так и коротко. Для «Руданы» главный тренд – это «Рудана» – это криворожское телевидение. «Рудана» – это телевидение Кривого Рога, мы работаем для криворожан, хотя… Ну, не только для криворожан, потому что наша аудитория чуть больше, шире. Якщо говорити вже про наших криворіжців, якою була реакція глядачів і взагалі як ви ставитеся до критики? Вона надихає чи навпаки зупиняє? Есть реакция, значит, это уже хорошо. Значит, смотрят, значит, обсуждают, значит, интересуются, значит, в голове ставят какой-то знак вопроса или троеточие, и это уже неплохо. Если смотреть в общем о промо-компании, то реакция была, и это очень хорошо, мне кажется. Более того, реакция была прям очень такая положительная с точки зрения просмотра всех наших промо-роликов и из тех комментариев, что нам писали, желали нам удачи, поддерживали нас. А если говорить про негативные какие-то отзывы и комментарии, то это всегда
всегда только хорошо, потому что из этих минусов мы в будущем можем сделать плюсы. Ну и в конце концов мы телеканал с характером, поэтому любые критические замечания мы принимаем с достоинством. Мы открыты для всех. И це добре. Розкажіть, на яку аудиторію розраховуємо? С кого начнем? Я могу в цифрах только говорить. Тогда я скажу о творчестве. Аудитория самая разная. На самом деле, вот в новом сезоне нам хотелось охватить самое большое количество криворожан, да, притом возрастные это точно все категории. У нас будет отдельная программа о женщинах и для женщин, где будут говорить только женщины. Не знаю, мужчинам вход, конечно, воспрещен, но подсматривать они могут. Да, у нас будут социальные проекты, где можно будет очень много узнать такого актуального. На самом деле нас смотрит не только город Кривой Рог, а и те области, которые находятся возле нас. Это всего более чем миллион телезрителей у нас есть. Мы сейчас хвастаться будем. Да, это мы хвастаемся. И, в принципе, немногие могут похвастаться в Кривому Рогу тем, что телеканал Рудан можно найти на абсолютно каждом телевизоре. Ось такі вони багатообіцяльні перші хвилини нового сезону на телеканалі «З характером». Прямо зараз пропоную переглянути сюжет про те, як же він загартовувався. Эта история, она и простая, и сложная одновременно. Простая, потому что так уж сложилось, что каждый новый сезон работники медиа придумывают что-то новое, чем будут радовать, удивлять, заинтересовывать и заинтриговывать зрителя. И сложная она, потому что на этот раз мы решили пойти по максимуму и, можно сказать, полностью изменить имидж телеканала. Мы начали со слогана. С девиза, с той фразы, которая будет вести наш коллектив вперед, которая станет нашей путеводной звездой. Вариантов было масса. С Натальей Власовой начали обсуждать эти варианты. И как-то вот ни один из них вот для всех так, чтобы понравился всем, и чтобы все его признали, полюбили и сошли за своего, так ни с одной фразой не сложилось. Пока я не сказала такую вещь, например, вот телеканал с характером, я даже не успела договорить, и мы поняли, что это оно. У нас была большая промо-компания, которая просто вот людей немножко так вот разогрела, да, что на Рудане что-то происходит. И одним из этих вот важных вещей изменений на телеканале это стало непосредственно появление нового контента. Качество картинки действительно теперь станет у нас намного лучше, а мы становимся более современными. Теперь будем вещать в 16:9. Помимо всего прочего, телеканал вообще стал максимально интерактивным. Да? Мы обновили сайт наш, и на сайте мы также сделали возможность людям писать свои новости, то есть нам присылать, да, мы будем их обрабатывать. Появилась возможность комментировать сюжеты и программы, чего раньше не было у нас. И мы становимся более интерактивными, потому что у нас также теперь с 1 числа будет каждый день, кроме выходных, но может быть и на выходных, также будут идти прямые эфиры. Возникла необходимость дополнить нашу зеленую студию новыми декорациями. Процесс их создания был сложным, но интересным. Прорабатывалось несколько вариантов, так как нужно было учесть очень много факторов. Думаю, что телезрители и гости нашей студии оценят нашу новую одежку. Ну, у меня телефон не замолкает, я не знаю, сейчас он 5 минут молчит, но это просто, я говорю по двум телефонам, вот тут звонит третий, влетают люди, кричат «запиши съемку» или «договорись о съемке», дают заявки, мы звоним людям, приглашаем, мы им рассказываем, что надеть, что говорить, даем им вопросы, в общем, ну, огонь в огне, это, я не знаю, это не то слово. Это кошмар, но это здорово. Мы телеканал Рудана, и это наша простая история. Всього за 3 місяці нам вдалося зробити не один рішучий крок до кардинальних змін. Скажіть, з якими труднощами стикалися на цьому шляху нелегкому?
Основная трудность это та, что в сутках всего 24 часа, а в феврале, вот этом злосчастном последнем месяце, всего 28 дней, это жутко несправедливо по отношению, вот когда 1 марта у нас, скажем так, дедлайн. Ну вот что касается перезагрузки, знаете, хочется сказать, потому что много очень об этом говорят, и перезагрузка это не значит, что руданы старой не будет, а появится вот какая-то совсем новая рудана, да, и все, что до этого куда было наработано, да, куда-то исчезнет. Нет, перезагрузка и новый сезон это новая страница канала с почти уже с историей в четверть века. В следующем году нам 25 лет, кстати, юбилей будет. Вот. Поэтому это наша новая страница, наш новый путь, а как всякое начало нового пути, оно всегда сложно, поэтому сложности были на каждом этапе, я не знаю даже, как их все перечислить. Связано и с командой, и с человеческим ресурсом, и с техническими характеристиками. Что до команды, насколько перезавантажився коллектив? Ну, по коллективу, я думаю, все равно лучше Аня ответить, чем я. Леша, потому что я та, ну, тоже... Ну, я думаю, что в тебе також з'явилося багато людей. Тільки ми ну, да, нових. Потому что теперь мы, как бы, опять-таки, стремимся быть современным телевидением, и есть определенные критерии, да, то есть то, что у нас должно появиться новое. У нас появилось очень много людей, которых ранее не было. Тот же SMM-щик, те же графические дизайнеры, которых стало больше. Вот, и, соответственно, у нас появились новые люди, они влились к нам в коллектив, причем такой в самой быстрой форме, но очень молниеносно. Но при этом стоит отметить, что любимые телезрителями ведущие, авторы программ, они также остались работать на телеканале «Рудана» над новыми проектами. Следите за нашими анонсами, сейчас мы щедро делимся ними и в эфире, и в интернете, поэтому вот у нас такой новый микс, а свежая кровь, она телевидение вообще, оно построено так, что на энергии молодых в любом случае. Останнім часом від різних людей все частіше доводиться чути, що вони принципово не дивляться телевізор і навіть не мають його як такого вдома. В основному пояснень декілька. Нема чого дивитися по телевізору, одна політика, чорнуха і таке інше. Що показуватиме Рудана? Ну, это, опять же, один из трендов, да, вот я не смотрю телевизор. На самом деле, большинство людей все равно лукавят. Ну, как только выходит какой-нибудь сюжет, где кто-то там был, то сразу же он получает на телефон множество звонков о том, что мы тебя видели. Поэтому я не верю, что не смотрят телевидение. Знаешь, есть такая очень хорошая фраза, телевидение – это самое длинное представление в истории. Поэтому у него просто очень много актов, очень много разделов, фрагментов. Что будет показывать Рудана? Знаете, у нас раньше было очень четкое «знаешь». У нас раньше было очень четкое разделение на авторский информационный отдел. Сейчас эта грань стерлась. У нас будет очень много авторских проектов, они будут и в прямом эфире, очень много интересных рубрик, очень много. У нас будет такой интересный интеллект контент. Максим Кабир готовит сюрпризы для телезрителей. У нас будет медицинская программа, программа коммунального направления. Тобто контент взагалі розширився. Я думаю, що на оцій позитивній оптимістичній ноті можна завершувати нашу розмову. Нагадаю, у нашій студії були Анна Паукова та Олексій Лідовський. Колеги, дякую, що прийшли сьогодні. Мамі привіт, можна передати? Можна передати мамі привіт. Я в житті вас А вам, дорогі глядачі, я пропоную передивитися рубрику «Економ-клас». Найчастіше до майстрів масажу люди приходять у трьох випадках. Телебачення, ніби кіно. Таке ж різнобарвне і цікаве. Приміром, на Рудані знімається чимало авторських програм. В багатьох задумках не обійтися без усіляких постановок, а отже і акторів. Але де їх взяти, якщо бюджет невеликий, а зняти гарну сценку необхідно? Доводиться економити. Телевізійники, як правило, запрошують для участі інших телевізійників. Очки, посмотрел на девок. Звичайно, складності в тому, що ми не професійні актори. Це перше, знімаємо в декілька дублів, знімаємо не одразу, буває години на це витрачаємо. Ну, але ж все-таки щось з цього виходить більш-менш цікаво. У молодіжних програмах «Віти Світличної» грають багато акторів-працівників телеканалу. Ось, наприклад, журналіст новин Олег Енріксон. Йому вдалося зіграти нудного ерудита, брутального невігласа. Бенфіка і Динамо. Динамо – це легенда. Це що? Легенда. А мені, коротше, вона говорить, мусор винесь.
та ще багато яскравих ролей. Своїм артистизмом відрізнився і наш гостьовий редактор Володимир Коропятник. Він часто вживається в амплуа покірного хлопця примхливих дівчат. Ну купи мені, будь ласка, купи, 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 купи. Аби знайти потрібного актора, працівники телебачення готові на все. Доводиться навіть залучати родинні зв'язки. Цю дівчинку ви не раз могли бачити у програмі «Дівчата не можуть мовчати». Отже, прийшов час розкрити карти. Це Марина, молодша сестра оператора-постановника Івана Баранова. Я присмотрела тобі новогодній подарок. А ти мені що подариш? В авторських проєктах дуже важлива візуальна складова. Постановки – це повітря, з якими картина починає дихати наповну. І часто без допомоги колег дійсно не обійтися. Особо радует, что все наши люди понимающие, и надо суицидника – не вопрос. Алкоголик, наркоман или там жена-истеричка – без проблем. Всерьез задумываясь о том, чтобы в конце сезона провести нашу внутреннюю закрытую церемонию «Оскар». В провокативных социальных программах Альоны Ильченко можно побачити у кадрі оператора Рудани Вадима Діденко. Порядний сім'янин та батько двох дітей грав грабіжника, гвалтівника, невірного чоловіка та жертву побиття. І не тільки. Грати Вадиму допомагають природний артистизм та акторський досвід, набутий під час студентських років. Я був як гопник, вимагатель, колектор. Тобто приходилось між гаражами бігати з пістолетом, вибивати з должника гроші, який проігрався на крупну суму. Вот, тому я був в цей міг страшен. А це наш водій Володимир обіймає нашого начальника відділу кадрів Ірину. А в цей час режисер монтажу Дмитро свариться з ведучою телепрограм Альбіною. Насправді всі ми один одного любимо і готові не економити на самовіддачі, уяві і прагненні зробити для глядача цікавий телепродукт. Ну що, з надміру творчими людьми, гадаю, наспілкувалися вдосталь. Наразі на одній хвилі з нами головний редактор телеканалу «Рудана» Ірина Зінченко. Відома усім, хто слідкує за інформаційним полем нашого міста. Пані Ірино, вперше за 24 роки телеканалу ви вирішили змінити назву інформаційної програми «Місто», на яку глядач повинен ще раз її почути, і чи зміниться формат та наповнення? Ну, у нас були дуже такі дискусії гарячі з цього приводу, але все-таки ми прийшли до того, що змінюється канал, змінюється повністю авторські програми, змінюється інформаційне поле наше, і ми вирішили змінити такі програми. Ця програма буде цей день, будемо розповідати про все, що відбулося в якийсь конкретний день. Але я хочу сказати, що ще одна є причина, тому що ми хочемо вийти дещо за рамки міських новин, і у нас будуть і коментарі, і експерти, не тільки криворізькі, а будуть і столичні, будуть і губернські, скажімо так. Тобто ми розширимо коло людей, які будуть коментувати ті ще гірші події. Я думаю, що це додасть нашій програмі. Що ще буде змінено? У прямому ефірі буде цей день чи ні? Так, у прямому ефірі ми працюватимемо, буде двоє ведучих, ви їх побачите. Цих людей, ви знаєте, це не новачки на нашому каналі, але будуть в новому амплуа, і це дуже вдалий вибір, як я гадаю. Деякі люди порівнюють роботу журналістів із гарячим цехом на кухні. Ой, це гарячий цех на металургійному комбінаті, мабуть, а не тільки на кухні, за температурою кипіння, і чим ближче до вечора, тим ця температура вища. Я дуже люблю цю роботу, вважаю, що це найкраща робота і взагалі найкраще, чим можна займатися у журналістиці, це саме новини. Хай авторські програми не вибачать, але так є. Оця любов, вона в мене на все життя. Працюють над цією програмою, взагалі-то інформаційний наш цех – це 10 журналістів, але вони готують не тільки щоденні випуски новин, але й підсумкову програму, вона буде назву мати постфактум. Тому роботи вистачає усіх, все-таки півгодинні новини – це дуже великий відрізок. Така частина роботи. Це журналісти, які працювали і досі, у нас додалося трохи людей, не так багато оновився колектив, але я думаю, що це дуже перспективні будуть журналісти, ми зможемо спостерігати за їхнім зростанням творчим. Але ж новини – це не тільки журналісти. Ой, звісно, тут велика компанія наша, вся працює над цим, всі, включно з, мабуть, з охоронцем, тому що всі в тонусі, всі чекають, коли вийде цей випуск. Це, звісно ж, оператори, це, звісно ж, водії, це, звісно, режисери, і дуже багато людей, це дуже великий, такий згуртований і класний колектив.
Дякую, пані Ірино, за те, що завітали до нашої студії. На жаль, наш ефірний час добігає кінця. Сподіваємося, що оновлена Рудана не розчарує вас. Ви дивилися перший випуск програми «На одній хвилі». Залишайтеся з нами буквально за 45 хвилин. Дивіться наживо програму «Ракурс». До нашої студії завітають викладач Дніпропетровського національного університету, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення та журналіст телеканалу «1+1» і в минулому – руданівець. Обіцяємо, буде цікаво!